Я хочу відповісти на це запитання і на цю інформацію. По-перше, ця програма в комісіях спочатку цього року, вона пройшла всі комісії, створювались робочі групи. До мене ніхто, крім Балицької, дійсно не звертався офіційно. На звернення Балицької була надана відповідь, ґрунтовна, змістовна. Всі, хто хотіли висловитись і надати свої пропозиції і зауваження, на офіційному сайті є зауваження і пропозиції. І чітко зазначено, які враховані обґрунтування, чому вони були враховані, які не враховані. Тобто півроку ця програма крутиться в комісіях. І в підкомісіях, і в групах, і так далі. Якщо є конкретні є пропозиції або запитання, готовий на них відповісти. Але ця програма необхідна дійсно для реалізації заходів міських. Ви зрозумієте, всі, от, наприклад, розпочати проведення аукціону. Ми не можемо замовити проведення експертної оцінки, у нас немає фінансування. Ми без програми цих функцій не можемо забезпечити. Так само це стосується інвентаризації, встановлення меж міста Києва і так далі. Тобто ми нічого не можемо зробити. Тобто департамент чекає, доки депутати приймуть цю програму. Так не може бути. Дякую, якщо у вас є конкретні запитання, готовий на них зараз відповісти. Дякую. Якщо конкретні. Зараз рішення набере достатньо голосів, будете мати можливість відповідати на питання. Колеги, ставлю на голосування пропозицію щодо повернення до розгляду зазначеного проекту рішення. Прошу визначатись. За 46, проти 3, утримались 28. Рішення не прийнято. Олександр Григорович, будь ласка, продовжуємо. Пункт розділ 3.15 про відмову в наданні дозволу. Дякую, Володимир Володимирович. Шановні колеги, до вашої уваги. Пункт 3.15. А саме про відмову у наданні дозволу 14.04.2016 року. Громадські організації «Мрії життя» К25421. Відмову голосуємо. Ставлю на голосування, колеги. За 78, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Олександр Григорович, оскільки голосуємо цілий розділ, розділ відмов, і якщо не буде заперечень в депутатського корпусу, я пропоную вам зачитувати номер кадастрової справи, ми одразу будемо його ставити на голосування і голосувати. І прізвище громадянина чи юридичної особи, який ми відмовляємо. Немає заперечень депутатського корпусу щодо такої процедури? Пакетом, на жаль, дуже би хотілося підтримати вашу пропозицію, але Олег Анатолійович і регламентна комісія потім будуть мати до мене зауваження. Будь ласка, Олександр Григорович. Коломійцеву Олегу Михайловичу, К25304. Ставлю на голосування. За 79, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Кондряковій Катерині Анатоліївні, К24904. Прошу визначатись. За 77, рішення прийнято. Рудику Юрію Миколаївичу, К24338. Голосуємо. За 82, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Ваченко Людмилі Григорівні, К21180. Прошу визначатись. За 82, проти 0, утрималось 0, рішення прийняте. Наступне. Лицю Олександру Анатолійовичу, К23-231.
що це відбулося? Колеги, все виправили, має можливість. Прошу поставити на голосування повторно зазначений проект рішення. Голосуємо, колеги. Ну, я тобі кажу, ну, я потім... За 80, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Наступне, Олександр Георгійович. Батовський нині Анатолійовні, К-26-118. Ставлю на голосування, визначаємо. За 80, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне. Плотников Інні Миколаївні, К-26-117. Ставлю на голосування. Прошу визначатись. За 79, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Матвійчуку Олександру Володимировичу, К-26-105. Прошу визначатись, колеги. За 80, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Довженко Людмилі Максимівні, К-26-144. Ставимо на голосування, визначаємось. За 79, проти 0, утрималося 1. Рішення прийнято. Наступне. Сірко Людмилі Васильівні, К-23-777. Визначаємось, колеги. За 83, проти 0, утрималось 0. Рішення прийняте. Наступне. Єрьомінка Надія Володимирівна, К-26-059. Визначаємось, будь ласка. За 83, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Олексію Петру Михайловичу, К-26-101. Визначаємось, колеги. За 79, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Матвійчуку Олександру Володимировичу, К-26-108. Визначаємось, колеги. За 81, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Матвійчуку Олександру Володимировичу, К-26-111. Прошу визначатись. За 79, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Аврамцю Валентину Анатолійовичу, К-26-143. Прошу визначатись, колеги. За
За 81, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Балок Зоряні Степанівні, А21-633. Голосуємо. За 80, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Аврамцев Анатолій Михайлович, К26-139. Ставлю на голосування. За 81 отримався один. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка. Міцукову Івану Євгеновичу, К26-74. Прошу визначатись. За 83, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Міцукову Івану Євгеновичу, Федоренко Павлу Ігоровичу, К26-138. Визначаємось, колеги. За 76, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Крумковський Ганні Васильовні, К26-137. Ставлю на голосування. За 79, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Федоренко Ольга Анатольевна, К26-136. Ставлю на голосування. За 76, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Довженко Юрій Вікторівні, К26-145. Ставимо на голосування. За 78, проти 0, утримався 1. Рішення прийнято. Довженко Сергій Сергійович, К26-146. Голосуємо, колеги.